завершена вся епопея з Глиницьким мостом. Встановили, завершили всі роботи по встановленню тимчасового норвезького мосту. У нас в Глиниці з 8 години ранку сьогодні в понеділок вже запущений транспорт, який вже рухається даним мостом, вже можуть їхати і з Глиниці в Дубівці, з Дубівці в Глиницю. І взагалі ми сьогодні достатньо зробили таку важливу роботу. Сьогодні це міжнародного значення дорога від Красноїльська, яка доходить до траси, яка розвертає потоки як на Львів, так і на нашу столицю, місто Київ. Ми працюємо над розбудовою КПП наших пропускних пунктів з нашою дружньою Румунією, для того, щоб наші люди могли максимально швидко, оперативно переміщатися між країнами нашими і Європейським Союзом. Після випробування, як ви бачите, встановлений вже знак обмежувальний по вантажопідйомності. Це 35 тонн. Пізніше буде здійснюватись регулювання. Зараз так, це є смуга в одностороння. Там розміщені всі знаки є для того, щоб можна зараз тимчасово рухатися. Але в майбутньому, наскільки мені відомо, повинно бути встановлено рух за світлофором. Експертиза завершується по попередньому проектно-кошторисній документації на стаціонарний міст Глиниця. Як тільки буде завершено, я думаю, що розпочнуться після того роботи про зведення вже основного моста. Ми би хотіли, звичайно, це зробити все до кінця року, але побачимо, як далі буде розвиватися подія. Цей міст, наскільки мені відомо, технологічно збудований так, що ті паводки, які на річці Прут взагалі бувають, він повинен витримати, має бути все відповідно до технологічних навантажень. Основна проблема встановлення цього моста була, безумовно, отримати самі конструкції, тому що при війні в державі є багато об'єктів, які потребують встановлення цих тимчасових мостів для руху техніки, гуманітарних і інших вантажів. Ми значно поліпшили логістику. Тимчасова переправа здатна витримати той потік навантаження, який сьогодні є в області. Висота насту від метра до 10. З боку Глиниці тут 145 метрів і насип трошки менше, метр до 3 метрів. Далі були влаштовані опори, тут 14 опор, це труба 122 мм, яка занурювалась на проєктну відмітку до 12 метрів, заповнювалась гравійною сумішю, для того, щоб вона мала, скажімо, більш міцність. Влаштовувався голок, перегіля і вже безпосереднє насування самої мостової конструкції. Загальна протяжність якої 122